Доброго дня всім поціновувачам поплавцевого видоловлі. Сьогодні ми знаходимося на чудовій водоймі в селі Доброгостів. Водойма позиціонується як спортивна, є достатньо коропа, але нас цікавить плотва, всюдисуща плотва, на яку ми сьогодні намірено націлюємося і ловити будемо її маховою вудочкою. Отож, в першу чергу рибу треба привадити, як і будь-яку, а плотву зокрема. Для цього ми зараз приготуємо прикормку. Виробників є багато, кожного є свої вподобання. Попередніх рибалок ще залишилися залишки, якраз їх використовуємо. Так, я думаю, що цього буде нам достатньо. Якщо прикормка якісна, багато її не потрібно, бо інакше ми просто ризикуємо перегодувати рибу і нічого доброго з того не вийде. Тут приблизно десь у нас є пакет прикормки. Головне, як на мене, в прикормці на плотву – це її правильна механіка. А механіку ми забезпечуємо у процесі готування. І поступово зволожуємо. Головне слово поступово, тому що зіпсувати прикормку великою кількістю води можна дуже швидко. Достатньо. Зволоження проводимо в кілька етапів, тому що зразу спочатку неможливо вгадати, яку кількість води вона візьме, і зрештою це неправильно. Тобто ми зараз, перше додавання води відбулося, ми її розмішали і тепер ми її залишимо на якийсь період часу, хвилин 10, для того, щоб вона трошечки випила воду і ми подивимося, наскільки нам ще потрібно її додати. Наразі від сонця трошки прикриємо кришкою і нас зараз цікавить другий компонент. Отож, ми зробили перше зволоження прикормки і обов'язково до прикормки нам потрібно додати ґрунт. Чому ґрунт? В першу чергу, ми збільшуємо об'єм прикормки. Це є раз. Ґрунт, по-друге, відіграє свої певні значення. В залежності від того, який тип ґрунту ми додамо, тобто розпушуючий, навпаки, важкий ґрунт, кажуть, є, або суміші між ними, ми добиваємося того, що прикормка працювала певним чином. Або інертно лежала на дні, приваблювала грубшу рибу, укрупняла її, або ж навпаки пилила, починаючи з придонного шару і доверху. Ми скористаємося зараз місцевим ґрунтом, який завжди присутній на водоймах. І його великий плюс є те, що він є такий самий, як і ґрунт на дні водойми. Тобто він не є чужим. Для риби він буде максимально свій. Значить, ґрунт нам потрібен середньої степені зволоженості. Тобто сухий ґрунт придеться нам дозволожувати з поляризатора і чекати певний період часу, поки він дійде до доброї консистенції. Вологий ґрунт нам зіпсує прикормку і нічого доброго з нього не буде, він не пересіється. Тому шукаємо і дивимося ґрунт приблизно, це у нас глина, десь щось типу такої консистенції. Багато нам ґрунту не потрібно, ми будемо на даний період, вода вже достатньо тепла, робити ґрунту з розрахунку десь 1 до 1 або навіть трошечки менше. Прикормки у нас десь вийде порядка літра, 1,5, значить і ґрунту не більше. Цього цілком достатньо на той об'єм прикормки, що ми замішали. І зрештою, якщо ми попробуємо фракцію ґрунту, при легенькому стисканні ми бачимо, що він якраз такий, як треба, і легко розпушується. Тобто не збивається в суцільний комок. Навіть якщо ми стиснемо сильніше, він все одно розбивається. Оце якраз те, що нам потрібно. Консистенція супер. Так, пройшло 10 хвилин з першого додавання води. Ви бачимо, що прикормка у нас практично суха. Додаємо чергову порцію води з ретельним розмішуванням. Але наголошую, дуже маленькими порціями. Вологе прикормка забере з ґрунту. Поки що залишимо його в такому вигляді, як воно є. Бо нам потрібно, щоб все-таки прикормка активно працювала, бо риба у нас, наголошує, плотва. Вона любить постійний рух в точці лову. Тобто вона повинна пилити, частинки мають підніматися. Якби ми ловили, наприклад, таку рибу, як лящ, це була б не та тема. Ми б її максимально зволожували з тим, щоб вона лежала на дні і приваблювала грубшу рибу, зокрема ляща. В плотву лапають або в стик з дном, або в певній відстані над дном. Тобто від 2 см нараз може бути і до 30 см.
залежно в якому придонному шарі води вона стоїть на даний момент. Отож, нам потрібна прикормка, яка пилить. Розпаковуємо наші водилища. Плотва риба невелика, але в процесі ловлі в зону можуть заходити певні трофеї, ті самі коробчуки. Якщо ви очікуєте, що в зоні ловлі може з'явитися трофей, є певний монтаж, який застосовується на маховому водилищі. Що саме? Вершинка в нас є обрізана і в ній вмонтований гумовий амортизатор через конектор. Як правило, це робиться в першому коліні. Обрізається в залежності від діаметру гуми, яку ви хочете поставити. Зокрема, тут стоїть гума діаметром 0,9. На трофей до кілограма її вистачає цілком. Тут є звичайний конектор стандартний, наконечник і втулочка, на яку ми закріпляємо гумку. Тут попередньо вона відрегульована, це зусилля, так ми його і залишаємо. Отож, в арсеналі така вудка у вас повинна бути. Отож, оснастки. Безліч поплавків, безліч форм, виробників. Як в тому всьому розібратися? Як правило, кажуть, існує кілька класичних форм, які кожен виробник повторює, і, відповідно, вони йдуть для певних умов рибалки. Сама найкласичніша форма поплавка для ловлі маховою вудкою – це є перевернута капля. Зокрема, ось така. Ідеальний простий варіант – це для ловлі при невеликій хвилі і несильному вітрові, боковій течії. Тобто він чудово тримає снасть на місці і гарно фіксує покльовку. Другий варіант, якщо б нам раптом в нас піднявся сильніший вітер, більше бокова течія, ми вже починаємо застосовувати поплавки, які мають більше виражену форму бочкоподібну. Бочкоподібна форма краще тримає боковий вітер і хвилю і передає покльовку. Вона може бути ще і потім аж до повної бочечки, кажуть, яка вже є. Ну, вона, звичайно, загрублює чутливість поплавка, вона вже не така достатня, але тоді краще тримає вітер. Якщо у нас глибина в місці ловлі менше 1 метра і практично штиль або дуже легенький вітер, ми застосовуємо поплавки ось такого типу. Веретеноподібна форма, яка дуже легко входить з мінімальним хлюпанням в воду, не лякаючи рибу, і, відповідно, створює мінімальний опір при клюванні риби. Отож, ми маємо 3 такі найпоширеніші, кажуть, форми поплавків. І хочу звернути увагу таку, якщо готуєте собі снасті, завжди собі старайтеся на мотовильці зробити дубляж. Ситуація. Гарно клює риба, в темпі ви її поставили, прикормка, обривається снасть або запутається безповоротно. Час втрачається, а коли у вас є дубляж, ви тут же собі його розмотуєте, глибина у вас буде зафіксована маркером на водилищі і за якусь хвилину часу ви знову ж продовжуєте ловити рибу. Відповідно, так само собі помічаєте на мотовильцях довжини оснасток, щоб ви знали, що це 5, це 6, там 4 і таке воно, таке, яке воно є. Монтуємо. 2 види монтажів. Перший – класичні конектори на вершинках. Звичайний пластиковий конектор, який клеїться на вершинку. Зразу застерігаю, в жодному випадку не клейте цей конектор суперклеєм. Після першої ж рибалки ви будете мати обломану вершинку, тому що в силу хімічних реакцій він перепалює карбон. Краще це робити на будь-який клей, зокрема, навіть можна 2-компонентний, ви його ставите, капельку, і воно вам тримає надійно його, без жодних питань. Другий варіант, який може бути, це удилища продаються без конекторів, до них клеїться наклей, кавалок шнура шовкового із зав'язаним вузлом на кінці. І тоді вже чіпляється оснастка петля в петлю. Там відповідної форми петля робиться, на ту тему є безліч відео, щоб швидко їх знімати, але всі оснастки тоді переробляються. Ну, я чомусь більше, мені подобається класичний конектор. Значить, нюанси. По-перше, довжина снасті повинна бути завжди коротшою від водилища принаймні на 5 см. Для чого? В процесі ловлі виважування, коли у вас
снасть розтягується на метр і далі, ви не в стані вже рибу підвести до берега швидко, відповідно, ви ризикуєте її втрачати. Це все-таки махова вудка, це не силовий варіант. Для фіксації використовую звичайні гумки. Основна жилка 0,12, грубший не рекомендую ставити, нема змісту, просто-напросто. Ви, поставивши грубшу жилку, ви скорше зламаєте водилище, тому що є різні водилища, силові, звичайно, але 0,12 прекрасно гармоніює з грамовим поплавком і 1,5, не затуплюючи його чутливість. Оснастки класичні поплавцеві, тобто ми робимо основне тіло грузил, набираємо його низкою грузил, не менше 5-6. Для чого? По-перше, при такому монтажі вони менше путаються в процесі швидкісної ловлі. По-друге, інколи нам потрібно робити рознесену оснастку. Тобто риба стоїть в тоні і її цікавить наживка, яка повільно падає. Добитися цього можна буде тоді, коли ми ці грузила розсуваємо через певні проміжки каш на всю довжину. І тоді оснастка буде плавно падати і буде більше цікавити плотву, то, що є на гачку. Ух ти, окунець ганяє, не може дочекатися. Підпасок. По нумерації завжди стараюся використовувати десь номер 8-9. Хтось робить його меншим. Дубляж його є тут, 1-2 штучки. Коли нараз сильно несе оснастку, я собі можу спокійно пересунути це грузило туди і, відповідно, більше його утяжелити, притиснути до дна, щоб не знімало. А так, класиці поки що лишає один підпасок, поводок довжиною 15-20 см, класика для поплавочної ловлі, товщина 0,1, в деяких випадках 0,08, коли риба нам клює вредно. І від підпаска до основної оснастки десь порядка 40-50 см. Класична форма гачка для ловлі плотви. Це класика, тут нічого нового у нас немає. Значить, цей гачок призначений для ловлі на пінку, 1-2, опариша. Якщо більший буде розмір гачка, зокрема це у нас 18-ка, то тоді ми можемо на нього зачепити і деякі зернові, як зерно пшениці або частину кукурузи. Коли б ми ловили на мотиля, тоді в нас би гачок був трошечки інакшої форми, тонший. Я вам зараз це теж покажу, дістанемо поводочницю. Якщо ми ловимо на мотиля, жилка, звісно річ, 0,08, форма гачка кардинально інакша. 20-й номер, незважаючи на маленькі розміри, ви бачите, він має подовжену форму, для того, щоб зручніше діставати, зменшений загин, і він чудово призначений для ловлі на мотиля. Один мотиль на ньому дивиться просто чудово. Так, вудочки оснащені, тепер нам треба поміряти глибину. Обов'язково. Для цього ми використовуємо глибиноміри. Типів їх є велика кількість, як можна купити готовий, можна зробити самому, нескладно. Для прикладу, 2 глибиноміра. Один із них купований, приклеєною гумкою. Другий саморобний. Купляєте звичайне грузило, обрізаєте, корок чи пористий матеріал, любий двокомпонентний клей, і у вас є готовий глибиномір. Монтуємо на водилище глибиномір. Пропускаємо через кільце, це елементарно, і фіксуємо його в гумі. Якась глибина зараз виставлена, неважливо яка, від попередньої рибалки, і проміряємо в точці ловлі. Закид з-під себе, чекаємо, поки він торкнеться дна, і жилка провисає. Глибина завелика, зменшуємо. Звертаю увагу, поплавок повільно переміщаєте по жилці, тому що при різких пересуваннях жилка перетирає корпус поплавка, лакофарбове покриття, і потім починає пити воду, відповідно він через півгодини непридатний для ловлі. Ось дно, чітке дно є. Ми його простукали, воно вам ще раз зараз покажу. Чіткий удар, чути, що дно достатньо тверде. Тук, є тичок, поплавок став, бачимо. Для того, що його вже затягує, то бокова хвиля. Це наша базова глибина. Пробуємо ще, шукаємо місце, проміряємо рельєф. Правіше, чи у нас нема спаду. Чуть-чуть глибше, сантиметрів 2. Пробуємо лівіше. Менша глибина, тобто у нас іде невеличкий такий звал зліва направо, але він не суттєвий. А тут в нашому місті є якийсь виступ, ось відближче, ось виступ цікавий. Значить, ми це запам'ятовуємо. Риба любить всякі нерівності ґрунту. Базова глибина є. Це не означає, що в процесі ловлі ми не будемо її коригувати. Зокрема, будемо коригувати в силу таких міркувань, що, можливо, на дні є трава, яка зачіпає. І можемо маркером, та не можемо, навіть треба,
відмітити собі базову глибину. Це якщо ми зіб'ємося в процесі зміни глибини, щоб ми могли вернутися до попереднього стану. А зараз пробне закидання і дивимося на проплив поплавка. Якщо він не притоплюється, значить тоді глибина до нас добра. Якщо його буде притоплювати, значить він чіпляється за придонну траву і будемо потихеньку зменшувати, щоб цього позбутися. Ще один цікавий нюанс. Ми зараз маємо досить такий помірний боковий вітер, відповідно йде поверхневий течія води. При закиданні недостатньо закинути в оснастку воду. Треба обов'язково втопити жилку. Обов'язково втопити жилку. Якщо цього не зробити, моментально видається дуга. По-перше, поплавок вийде із місця, де ви пригодовуєте рибу, і вже буде гірше з точки лову. І друге питання, підсічка стане практично неможливою, буде дуже багато сходів, тому що по дузі підсікти рибу практично нереально. Тому зверніть увагу, як я зараз буду закидати. Закид на витягнуту руку, кінчик водилища в воду, топлю жилку і останній, як буде 2 або 3 ривки, як залишиться 30-40 см до поплавка, їх теж обов'язково треба втопити. Закинули. Кінчик в воду. 2 ривка, ми візуально бачимо, що жилка повністю втопилася. Значить, снасть буде на місці. Десь так, візьмемо за базовий варіант. В процесі будуть ще коригування, можливо. Це все залежить від того, на якому рівні плотва на даний момент стоїть. Температура води, настрій. Недавно відбувся нерест, чи вона ще хворіє, чи вже ні, це невідомо. Так, тепер ми собі викладаємо водилище в рівень 10 гачка і аналогічну глибину ставимо на другому водилищі, щоб не робити зайвих рухів. Наголошую, повільно, хоча кембрики силиконові, але жилка чудово палить корпус. Повертаємося до нашої прикормки. Додавати живих личинок в прикормку не рекомендую. Вони швидко розбивають кулі і втрачають привабливість. Тому перед рибалкою якусь певну кількість вашої наживки, зокрема тут пінка, замочуєте водою. Вона втрачає рухливість. Ось такий варіант. І якщо треба, вона не загинула, тобто якщо її залишити зараз без води, буквально за хвилин 20 вона вернеться до попереднього стану. Оскільки в нас сьогодні, можливо, буде якесь окруплення, трошки запареного зерна пшениці. Буквально просто пару зернин. Цього достатньо. Потрошки, не перезволожуючи, ретельно перемішуючи, доводимо її до потрібної консистенції. Даємо класику жовтенького. Втихомиримося. От і все. Все працює. Ух ти, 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 ти хто? Ти хто? Або завагрився, або хтось грубший. Плотвичка хороша. Лапочка. Є вона тут, просто вона ще приглядається тільки. Вона ще тільки приглядається. Нічого, ми її зараз роздраконимо. Але то, що я так слабо побачив покльовку, значить я ще зменшу трошки глибину. Буквально на сантиметр. Є. Закидаємо.
Ай! Можливо, буде здаватися, що трошечки запізно почали ловити, практично десь 3-пів-4. Але, як відомо, кожна водойма має свій характер. Ну, це пов'язано, напевно, з особливостями кажуть, і розташування, і ходу риби, габаритів водойми. Так от, власне, на тій водоймі перевірено, що найкраще вона починається рух годування риби десь порядка з 4-ї години. З 4 до 6 припадає пік кльову плотви. Тут саме так. Додатковий об'єм прикормки підготовлюю. Основний перший стартовий ми вже використали. Він був невеликий. Тепер готую. Решта дозволожую, бо все-таки він підсихає. Як би нам того не хотілося. В даний момент я зменшив глибину від проміреної десь порядка на сантиметрів 6. Від 6 до 8. Бо при пропливі мені поплавок антенка притоплювалася і в результаті я би, напевно, менше бачив покльовки. То раз. А по-друге, на рівні рослинності насадка, то рибу не конче цікавить. Тому ми зараз ловимо на дном. Ну, зрештою, якась плотва так і любить. Або впритик в дно, або на дном. Не раз, повторюся, десь може і до 30 см на дном стояти. Не раз і в тоні стоїть. То. Ну, і не добрала. І добирай. Добрала. Ходи сюди. Гачок маленький, форсувати не буду. Ух ти! Лапочка. Лапочка хороша. Ходи сюди, підсака брати не будемо. Неохота. Ось вона, красуня. Ти жвава тут. Це вже схоже на плотву. Це вже щось схоже на рибу. Так. Перший притоп відбувся. А продовження є продовження. Ось вона. Ось вона поетапна покльовка. Знову заковтнула. Скорше не підсічеш, але це вже щось. Чоловік зачепив добрячого хижака, щука, походу. Ну, це означає, що в водоймі рибка присутня. О, такий щупачок до кілограма, а в нас плотвичка. О, краса. Краса, оце класично. Краса. Ух ти, ти такий злий. Такий злий. Ей. Ух ти, таке злюка. Бобер. Ну, з більшим гачком можна було б і не брати, але з 18 номером краще взяти.
Пробуємо ще таке ж саме. Не бачу змісту давати грубшу насадку, якщо такі екземпляри клюють. Ух ти! Є. Є. Ляпота. В такі моменти важливо не забувати за докорм. Здається, що риба вже от стоїть на точці, що вже все, але ж це плотва. Вона стоїть там до тих пір, поки там щось є. І якщо пропустити момент, то стайка відійде. Єс. Дрібніша. Але є. Сонечко підсвічує, поплавочок видно причудово. Покльовка, і все. Вона вже тут. Нікуди вона не дінеться. Іди сюди. Красуня. Ну як заковтує, ну. Іначе підсікаєш час, на гачок маленький. Але міняти не буду. Клює, то клює. Сходів немає. Не бійтеся малих розмірів гачка. 20-й номер, здається, це вже мізер. Але він працює. Починається плотвине Ельдорадо. Нам на це пішло десь порядка 1,5 години часу, щоб заставити її. О, ще одна. Ну, риба активна, кажу. В чоловіка хижак, в мене плотва. Поки що беззаперечно жовтий колір, жовтий. Однозначно. З жовтим кольором з плотвою не прогадаєш. Притоп. Є. Ах, як люблю я ті моменти, коли ти на тоненьку снасть чуєш кожний рух рибини. Невеличка, але плотвичка. Так, заради спортивного інтересу попробуємо, чи є різниця в розмірі гачка і товщині поводка. Беремо вудочку дубляж, так, сантиметрів 15 менше я з'їхав від базової. Окей, подивимося, що воно буде. Так, порівняємо. Глибина, що була та сама. Снасть та сама, все те саме, тільки зараз буде товстіший поводок і більший розмір гачка. Ну так, на фоні цього гачка ця пінка вже губиться.
Так. Подивіться, що нам вдалося за тих кілька годин наповно ловити. Стій, зараз будеш розсипатися. Так, ну ось наш улов за коротку сесію. Нам вдалося її все-таки зацікавити, притягнути в місце ловлі. Звичайно, що спрацювала добра класика, що на тонший повідець і на менший гачок вона клює краще. І в фаворі сьогодні була топлена жовта піночка. Такі були вподобання плотвички. Ну, вважаю, що нам рибалка вдалася. Задоволення якось було. А ось такі екземпляри – це насправді велике задоволення і велика рідкість для наших водойм такого розміру плотва. Відпускаємо. Нехай підростає і радіє. Але видно, рибка вся побита якраз після неросту. Вона ще хворіє. Так, ну що, рибка, ти нас потішила, а тепер в рідну стихію живи, будеш нас ще тішити наступного разу. В даному випадку у нас було дві ідентичні снасті, ми потім пробували ловити і найкращі результати показувала та, де був повідець 008 із 20-м номером гачка, на якому одна піночка була цілком природньому, фактично повністю його закривала. Коли ми міняли водилище, то одразу тут же втрачалася інтенсивність покльовок, або взагалі вони пропадали. Так що експериментувати впродовж рибальства треба, і воно завжди приносить результати. Хто шукає, той знаходить. Вдалих вам рибалок!